Тема сьогоднішнього нашого уроку – це проєктування предметів інтер'єру і етапи проєктування. Значить, що таке проєкт? Перед тим, як зробити будь-який виріб, ми повинні створити спочатку в своїй голові, далі на папері, створити образ того виробу, який ми маємо з вами виготовляти. Чи це будинок, чи це дрібний якийсь-небудь вироб. Ну, оскільки ми з вами вивчаємо виготовлення виробів інтер'єрного призначення, ми в даному випадку будемо говорити про інтер'єри. І так, що таке проєктування? Значить, проєктування – це створення образу виробу на папері. І проєктування складається з декількох етапів. Це технічне завдання, обов'язково. Значить, ми повинні знати, що ми маємо проєктувати. Для цього існує так званий термін «технічне завдання». Далі, технічна пропозиція, ескізний проєкт, технічний проєкт, робочий проєкт, виготовлення, налагодження виробництва і створення технологічної карти виробництва. Оце такі етапи. Ми ці етапи з вами поступово будемо розглядати. Значить, тема сьогоднішнього нашого уроку – це етапи проєктування. І так, проєктування виробу складається з наступних етапів. Перше – це організаційний етап. Що він в себе включає? Він включає визначення виробу, який буде формуватися до завдань проєкту, який виріб, для кого, яке його функціональне призначення, яке його естетичне призначення. І ну, ще третій є такий кит, на якому стоїть все проєктування, це економічне обґрунтування даного проєкту. І так, організаційний етап. Далі, слідуючий етап – це конструкторський етап. Конструкторський етап включає в себе пошук варіантів виконання проєкту, зразків аналогу виробу і аналіз знайдених зразків, комбінування власного варіанта конструкції виробу чи чогось іншого. Значить, як правило, цей етап заключається в пошуку в інтернеті, в інших джерелах, зразків виробу і приведення їх, цих зразків, комбінування їх, приведення до якогось там певного стану. І слідуючий етап – технологічний, це третій етап, це розробка креслення, технологічної карти, виготовлення і економічний розрахунок. Оцих три етапи. І завершальний етап – це аналіз недоліків, доопрацювання виробу, внесення змін, презентація проєкту. От такі чотири пункти ми з вами будемо розглядати. І так, дивіться. Я на даному кресленні, це вже завершаючий останній четвертий етап, де ну, в нас в даному випадку є креслення стільця. Бачите, є три проекції, вид спереді, зверху і збоку даного виробу. Но в цьому кресленні ще не подано розмірів даного виробу. Тому цей проект є не до кінця виготовленим. Далі, в цьому проєкті немає пояснювальної записки, де вказуються матеріали, вказується технологічна карта і інше. На сьогоднішній день ви повинні скласти, на пізніше, на наступні уроки, ви повинні скласти ось такий, зробити такий проєкт того виробу, який ви збираєтеся в дальнішому проєктувати. Значить, ну, на цьому я рахую, що теоретичну частину ми з вами закінчимо. Значить, по підручнику я прошу, як завдання, прочитати параграф, зараз я вам скажу точніше, значить, параграф у нас буде 12-й, і візьмемо сторінки, сторінка 132 і далі до кінця 132-ї сторінки. І в кінці параграфу є завдання, ось я вам покажу завдання. На основі чорного квадрата створіть зображення тварин, рослин, об'єктів і так далі. Значить, тому, виконавши це завдання, ви зрозумієте, що таке комбінаторика. Є такий термін і процес, що є комбінаторикою. Ще одне в мене буде завдання, запишіть собі, і я попрошу вас, знову ж таки, виконати це завдання. З простих геометричних фігур,
які показані, бачите, трикутник, рівнобедерний, прямокутник, квадрат, коло, овал, прямокутник і ромб. З простих геометричних фігур цих вам необхідно створити якнайбільше образів чи виробів. Ну, для прикладу, я беру три кола різного діаметра, так, ось одне, далі друге і далі третє. І в мене виходить виріб, який називається, сніговик. Далі, можна тут додати ще півкола, і в нас вийде тоді виріб. Так от, вам необхідно із цих предметів скомбінувати їх таким чином, щоб у вас створилося якнайбільше даних виробів, або даних креслень, даних образів. Зрозуміли? Значить, на цьому я прошу закінчити, я закінчую наш сьогоднішній урок. І до зустрічі на наступному тижні.